Всім привіт! Це Марина Данилюк Єрмолаєва, це шоу-бісики, і цей тиждень ми присвячуємо різноманітним публічним вишрибкам. І на часі розібрати ще одного після щеглів і інфлюенсерів, які були на підсосі у Михайла Подоляка. Отже, історія коротка і огидна. Один український режисер в момент найбільших ракетних атак по території України, по українським містам, вирішив зняти кліп для одної любительки Путіна, а саме півіці Клави Коки. Цікаво, що ця Клава Кока віднедавна у нас перебуває під санкціями персональними від Володимира Зеленського. Так от, звати цього хитромудрого вишрибка цього режисера Тарас Голубков. І це український кліпмейкер. Ви, очевидно, бачили його роботи не один раз, якщо дивилися кліпи Артема Пивоварова, наприклад, «Рандеву» чи «Дежавю», чи бачили кліп Джері Хайл «Тук-тук-тук». Але Тарас Голубков у нас величезний шанувальник русських півіць. Наприклад, вне політичної півіці Зіверт. Так от, ця Юлія Зіверт не цікавиться політикою, як нам розповідає вона. Вона така рожева пташка, але це абсолютно не заважає їй їздити з виступами до окупованого Криму. У мене немає громадянської позиції, куди політичної позиції. Я чоловік міра, чоловік творчества. Я мирна, небесна, розова птичка. Так само Тарас Голубков є таким штатним кліпмейкером фактично Клави Коки. Він відзняв їй не один кліп. І що цікаво, ця сама Клава Кока 23 лютого була Special Guest Star на тому огидному концерті в Лужниках, де виступав Путін. От давайте нагадаємо собі, як виглядав цей бал сатани. Це те саме блядство, де було таке. Когда ми вместе, нам нет равных за единство российского народа. Ура! Россия! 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 Чи отаке, наприклад? Не зря позивной ангел, правда? Юрій Леонідович, вам слово. Ну а сама Клава Кока неодноразово у публічних інтерв'ю зізнавалася, що їй дуже подобається працювати на російську державну пропаганду. Бо нашого то молоді російські ходити на мітинги за демократичні зміни. Хай краще добре проводять час на концертах Клави Коки, де вона співає «Мені пох». Вот такая тема, да, с агитационными концертами, на которых зовут Люска, участвовала в них? Да, участвовала. Это было твое желание? Это, так скажем, не агитационные концерты, да, это концерты, которые проводит Москва или которые проводит город, для того, чтобы люди вместо того, чтобы идти на митинги, условно, там, и проявлять негатив, чтобы они сходили на концерт и проявили позитив. Ты на митингах никогда не была? Нет, не ходила. А ты знаешь, почему они проводятся? Митинги? В нашей стране. Ну, звісно ж, із-за недовольства, смотря какой повод, смотря какой митинг. Так от, наш Тарас Голубков, вишкрибок, про якого я розповідаю сьогодні, скористався опцією малороса Олександра Ткаченка і отримав дозвіл від Мінкульту на виїзд за кордон, щоб, типу, відзняти документальний фільм про війну в Україні. Але вийшло так, що замість документального фільму про волонтерів, про біженців, Тарас Голубков чомусь зняв кліп для Клави Коки. Лох андерграундні. Так от, Міністерство культури не стало заперечувати і відбріхуватись, що такого не було і їх там нет, а насправді визнало, що видавало Тарасу дозвіл поїхати за кордон в період із 14 по 30 листопада 2022 року. Що цікаво, саме в цей період Російська Федерація дуже активно і регулярно обвалювала високоточними ракетами наші ТЕС. Наші розподільчі мережі, які ведуть від атомних станцій до українських міст. Це робилося з одною метою – для того, щоб заморозити містян у їхніх містах, і після того, щоб ці містяни сказали «Все, ми не хочемо воювати, давайте уже як-то там будемо міритися з цією Росією, не хочу війні, нет війні» і так далі. Думаю, всі глядачі пригадують, як саме у цей період ми тижнями сиділи без опалення в своїх домівках, дуже часто не було гарячої
води. Ну а про світло годі було й думати в той період. Тож давайте подивимось, як цей Тарас Голубков брехав, що в нього є такий собі проект The War Diary, який дуже конче чомусь треба відзняти саме в Європі. От що написав цей утирок в документах до Мінкульту. Основне інформаційне завдання – показати європейській аудиторії цілісну картину, а через документальну форму максимально донести проблематику до глядача. Центром кожного оповідання є справжні люди, які опинилися у складних обставинах війни. Цінність даного проєкту – це своєрідний прямий ефір, фіксація абсолютно реальних подій. Будь-хто, будь-якої точки світу може побачити історію людей, які зустрілися віч на віч з такою страшною трагедією, як війна. І от у мене виникло питання, а нафіга було їхати знімати проєкт про війну в Україні за кордоном? Що ви мені скажіть, таке це за блять кіно? Якої війни? Біженців і персональних історій тих людей, які втекли від окупації, Тарасу не вистачало тут. Я нагадаю, що всередині у нас мільйони і мільйони українських біженців. І можна було поїхати, наприклад, на території Заходу України і відзняти будь-який матеріал, будь-які історії з будь-якого українського міста, яке перебуває в окупації або є зараз деокупованою, але, на жаль, замінованою територією. Тільки от давайте не будемо ля-ля і слухати якісь там виправдання від Тараса Голубкова, хоча, до речі, їх так і не було. Про те, що йому конче треба було поїхати до Берліну, чи до Парижу, чи до Варшави. До речі, він звідти викладав фото потім у своєму інстаграмі, що от треба було поїхати туди і конче відзняти українських біженців. Насправді, Тарас не відзняв там жодної історії українського біженця, навіть в тому Берліні, Парижі чи Варшаві. Натомість він поїхав знімати російську співачку-пропагандистку Клаву Коку у її новому кліпі. Давайте зацінимо, про що ж цей говнотвір. Знаєте, це воняє брехнею і корупцією. Ще мені здається, що Тарас, очевидно, це такий расовий совок із оцих самих. Ну дивись, в принципі, в СРСР не так уже було й погано. Та, блять, погано там було, хуйово там було. Ну а далі, як ви думаєте, скільки грошей заробив цей режисер-кліпмейкер за свою роботу із російською співачкою? У відкритих джерелах можна знайти інформацію, що гонорар цього Тараса Голубкова – $3000 за кліп. Скажіть мені, будь ласка, чи варто було так соромитися і підсирати нижці режисерів, які фільми на конкурс возять, наприклад, концерти роблять, але назад, коли повертаються в Україну, ще, наприклад, і перевозять тачки для ЗСУ? Чесно кажучи, я не знаю. Тим паче, цей Тарас, очевидно, в дружніх стосунках із Ткаченком і з Мінкультом, і, в принципі, при великому бажанні міг знайти роботу на $3000 в місяць в Україні. Наприклад, піти креативним продюсером на канал Раду, чи Фрідом, чи ще кудись там, де працює 95-й квартал. Тож, може, все сталося тому, що Тарас Глобко у нас довбограй, якому все пофіг, якому пофіг на те, що такі кліпи не знімаються в момент, коли Російська Федерація нищить українські міста і кидає ракети на роддоми. Може, тому що Тарас довбограй? Людина набуває якоїсь впевненості в собі, яку, мабуть, іноді можна помилково помилитися і подумати, що людина дурна, але ні, вона просто... І цьому Тарасу Голубкову абсолютно паралельно, що в момент, коли він знімав Клаву Коку, яка просила видати їй нарешті заміж, у твоїй країні був треш і гинули люди під ракетами. Але давайте ще раз поглянемо на документи, які Тарас Голубков підготував для Мінкульту, щоб виїхати за кордон. Отже, у проєкті начебто розкриваються такі теми. Волонтерство як явище українського протистояння. Знаєте, я дуже чітко бачу, як Тарас Голубков волонтерив для рашистки Клави Коки. Так волонтерив, що, наприклад, знімав отаке. Я розцінюю цей говнотвір такої масової культури від лейблу Black Star. Лейбл Black Star – це власне підприємництво такого репера Тімоті. Це теж, до речі, такий любітель Путіна і газових доларів. Так от, по суті, отакий твір Клави Коки – це заклик до не дуже розумних російських жінок швидше народжувати нових солдат. Ну а що воно потім на практиці виходить, пропоную поглянути на реальну історію рашиста, який здох в Україні
І його баба чекала якраз таки бейбі. Далі Тарас пише, що йому конче треба було поїхати за кордон, тому що треба почути голос деокупованих територій. Якщо ми подивимося на творчу біографію Клави Коки, то вона дуже активно виступала, наприклад, в Криму. Або не так давно окучувала молодь в окупованому Донецьку. Артист Лейба Блекстар! Дивіться! Отключи разум. Музика заставить твоє серце битися чаще. Ну, ось, до речі, покажу її морду зблизька саме на концерті в Донецьку, щоб ви бачили, з якою внеполітичною твариною ми маємо справу. Далі Тарас розповідає про те, що йому дуже треба почути історії відновлення життя з перших вуст після окупації. І от, для прикладу, хочу запропонувати вам короткий шматочок, як ця сама Клава Кока розповідала, як вона працювала в українському проєкті «Орел та Решка», який зробив її популярною на території Росії і типа бившого СНГ. Так от, що розказувала ця Клава Кока в інтерв'ю ще одній нашій колаборантці і тупій Регіні Тодоренко. «Я поїхала в ДНР, і після цього мені запретили зніматися в «Орлі і Решки». Все, що ми зняли, показали тільки на російському телевізінні. Передача українська, у них там свої тёрки». Можливо, це от ці історії про відновлення життя після окупації, чи я, можливо, щось не доганяю. Далі Тарас каже, що йому треба було поїхати за кордон, тому що треба показати бізнес під час війни нові реалії. Так от, як працює цей типа бізнес, шоу-бізнес, ми побачили на прикладі самого Тараса. Коли спочатку ти знімаєш за 3000 доларів кліпи Клаві Кокі, а потім сороміцьки прибираєш будь-які згадки про ці зйомки із інтернету. А потім, коли тебе піймають за штанці, ти пишеш, що взагалі-то я не був режисером, це просто був якийсь мальчик, у якого 11 підписників в Інстаграмі. Мальчик на прізвище Макс Ірман. До речі, я таки не знайшла його фото, як він виглядає. Якщо ви знайдете, то надішліть мені, будь ласка. Далі Тарас писав у цій заявці до Мінкульту, що йому дуже потрібно побачити життя в окупації. Історії людей, які продовжують жити на окупованих територіях. На зйомках цього кліпу було дуже багато російських лядін, які, скажімо так, жили вне політики, які тривалий час вважали, що Україна – це просто частина Росії. Так от цікаво, чи спитав він їх особисто, що вони думають про війну? І що вони думають про те, що Російська Федерація окупувала 20% нашої території? Ну і, наприклад, про те, які ж репресії чинять рашисти на цих окупованих територіях над нашими громадянами, які попали в таку біду. Ще одна тема, яку пропонував Олександру Ткаченку цей Тарас Голубков, звучала так. Життя за межами України, період адаптації в Європі, навчальний процес дітей, життя впродовж 7 місяців війни. Ну, настільки я зрозуміла, цей Тарас Голубков так і не повернувся додому і тепер проводить свій час в Варшаві і Парижі. Мабуть, адаптувався вже. Так само адаптувався, як і ще одна криса, яка втекла і взяла з собою 5 своїх дружків на ім'я Андрюшенька Щегель. Тож, хлопці, якщо ви втекли, то кладіть український паспорт. Для чого ви користуєтесь його перевагами і безвізом? Тим самим безвізом, який якраз і вибороли українські євромайданівці, небайдужі громадяни і ті, хто пішов з Майдану захищати свою Україну на війні на Сході. Ну а тепер, чому ж ми про це розповідаємо і чому я присвятила цілий тиждень отаким інфлюенсерам, публічним особам і недомитцям? Всі ці Щегелі і Голубкови насправді підсунули величезну свиню українським артистам. Адже ось свіжа новина, що гурту «Казка», а саме двом її учасникам, які є чоловіками, відмовили у виїзді на концерт
до Лондона. Причому цей концерт планувався ще у листопаді минулого року. Чому так? Тому що тепер Мінкульт каже, що ми бачимо вас, ви ж чоловіки, ми бачимо у вас потенційних дезертирів, тому що он у нас є уже не один десяток таких дезертирів. Тож це просто такий шалений удар по культурній сфері. Адже тепер ти дивишся на будь-якого літератора, артиста, митця, художника і бачиш потенційного втікача чи безпринципного чувака, який одною лапкою знімає кліпи російським пропагандистам Клаві Кокі, Філіпу Кіркорову, Юлії Зіверт, а іншою розповідає, наприклад, про хлопців, які самі обрали загинути під Бахмутом. Тож вихід лише один. І Щегель, і Голубков, і інші подібні персонажі мають бути випиляні абсолютно і заборонені, заканселені як культурне явище. Ну а ще ці пацани мають забути, що вони власники українських паспортів. І було б добре, якби вони лишилися так само, як Ані Лорак на території Росії, на таких брудних роботах по розважанню працівників птахофабрики, свинофабрики і ще що там є на території Російської Федерації. Ну а міністр Олександр Ткаченко цими кейсами утвердився, знаєте, ще більше в статусі міністра малоросійської культури. І очевидно, уже час його дуже серйозно запитати. За музеї і за твори, які опинилися в окупації і стали трофеями рашистів. І питати треба прямо зараз, щоб не було так не на часі, а потім ми забули і забули про ті колекції, які вкрали росіяни і повезли собі додому. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ермолаєва, це було шоу «Бісики», це був розбір ще одної такої жаби. Якщо вам подобається наш контент, ставте лайк, поширюйте його в соціальних мережах, пишіть обов'язково коментар для просування відео і ставайте нашим патреоном чи спонсором, тому що ваша підтримка дозволяє нам робити більше розборів.